застосувати щодо підозрюваного за обіжний заходи у вигляді тримання під вартою, взявши негайно під вартою з залі суду. Строк тримання під вартою рахувати з 23.01.2020 року. Датою закінчення ухвали вважати 23.59, 16 березня 2020 року. Визначити підозрюваного заставу в розмірі 30 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить 63 тисячі 60 гривень. Захисник підозрюваного Юрій Франків давати коментарі відмовився. Та ні, не буду коментувати. Прокурор Юрій Напастюк повідомив, що зараз у цій справі статус підозрюваних мають шестеро осіб. Розслідування ще триває. Прокуратура працює над тим, щоб висунути підозру ще п'ятьом особам. Попереднім п'ятьом особам обрано за захід у вигляді тримання під вартою. І з визначення застави чотирьом особам 160 тисяч гривень, а одній особі, це жіночої статі особа, 60 тисяч гривень застав. Одна особа вже внесла заставу, перевіряється її надходження на рахунок своєї адміністрації і відповідно буде вирішено питання про звільнення з-під варти. Нагадаю, поліцейські затримали 11 тернополян за продаж наркотиків. Про це вчора повідомив начальник управління протидії наркозлочинності поліції області Михайло Демида. Це оперативне відео поліції. За словами Михайла Демиди, оперативники вилучили понад кілограм наркотиків. Це марихуана, амфетамін, метамфетамін, МДА та ПВП. За їхній продаж наркоторговці могли отримати 500 тисяч гривень. Розповсюджували наркотики через інтернет-магазин, який створили в 2018 році. Вчора шістьом затриманим висунули підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу – незаконне виробництво, придбання, зберігання, збут наркотичних засобів. За це передбачено ув'язнення від 6 до 10 років з конфіскацією майна, розповів Михайло Демида. Соломія Струз, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.